такі маслючки. Дивіться, які вони чистесенькі. Ноги. От так. Тепер в нас. Після тих дощів зимних. Хробаки не можуть жити в тих маслюках. Їм зазимно, напевно, мухи не літають. Сосна прив'язка. Ще трохи набрав. Ще знайшов такі тверді. Зараз подивимося, чи він твердий, чи то байка. Він був твердий. Зробився старий. Порозкидати. Ось такий самий. Йому капут. Так, шукаємо далі. Яка класна соснина. Шкода буде їх згорнути. Ще маслячок. Такий дуже білий, правда. Опа. Той. Чистий. Можна брати. Брав вже він. Різні. З березника не йшов. Що треба буде піти, може під березник є. Вже в одному місці був, там нема. Тут не видно. Ставлю на паузу акумулятор. То у нас називається масово пішли маслюки. Золочівщина Львівської області. Є різні червиві. Є такі темні, світлі. Той світлий червивий. Дома розберу то. Утепліло, масово пішов маслюк. Так на весну рідко буває, щоб такі маслюки були і чисті. Там деякі зогнили. Львівська область, збираємо. Дивіться, які ростуть. От вони, трависті ховаються. Ноги грубі. О, чистесенький маслючок. Люкс. Тільки вірус, немає продати. От дорога, а от маслюки. Дивіться, це не фуфло, не постановка. От, от вон. Перекидаю, ріжу. На дорозі ростуть. Там ще один. Не знаю більше. Ставлю паузу. Позбираю. Полянка, соняшник. А тут маслючок. Твердий маслючок. Траві тяжко заглянути дуже. Така нога груба. Дивимося далі, шукаємо. Ще маленькі. Такі різні тут. Різнобокі. Такі якісь, такі недроблені. Нормальні. Отак. Давай. Ще є дрібненькі. Забрали. Ось такі грибочки. Тут їх багато, тільки треба ходити. Я вже запарився.